ми оголосили війну проти мафії, це мафія. Розумієте, вони ж нікуди не ділися після революції. От вони всі сидять на своїх місцях. Якщо верхній ешелон ми змінили, так внизу вони окопались, сховались, перемалювались. Тому ми розпочали реальну війну з корупційною мафією. Немає жодної тріщини між президентом і прем'єр-міністром. І останні події, які відбувалися в країні, засвідчили те, що ми йдемо єдиною командою. Ну, ви розумієте, що зараз відбувається в країні? Ну, коли одного відсторонив, іншого звільнив, коли ти починаєш воювати з цією всією потужною мафією, що робить мафія? Вона йде, шукає підтримки в парламенті. Вона йде, шукає підтримки у засобах масової інформації, гроші в них на це є. І вони починають воювати персонально зі мною і з урядом. І тут основне не зупинитись, не зламатись і йти далі. Тому що я вважаю, що ми на єдино правильному шляху. І тут дуже важливо, щоб президент з прем'єр-міністром працювали разом, як ми сьогодні працюємо. Президент з прем'єром усвідомлюють свою відповідальність за долю країни. Це останній шанс для України, і ми цей шанс зреалізуємо. Увесь світ спостерігав за цим затриманням, але це не тільки подія, яка відбулася в середу під час засідання уряду, коли ми затримали фактичну особу в ранзі міністра і першого заступника міністра. Нагадаю, перші 2 місяці тому ми розпочали службове розслідування по відношенню до керівника податкової адміністрації, до керівника податкової міліції, до керівника митниці. Які скінчилися відставками? Звільнені всі троє. Голова ДФС подав самостійну відставку, а митник і податковий міліціонер були звільнені рішенням уряду. Матеріали передані до органів прокуратури. Друге, відсторонений на час проведення службового розслідування керівник Державної фінансової інспекції, який потім, правда, побіг до політичних сил шукати собі притулку, щоб уникнути відповідальності, не вийде. Третє, це затримання в прямому ефірі фактично членів Кабінету міністрів України. Уряд приймає рішення про початок службового розслідування проти цієї посадової особи. Він виходить на прес-конференцію і розповідає про якісь там зловживання уряду, як він сказав, Яценюка. Коли проводиться службове розслідування, виясняється, що дійсно акти були написані. Тільки по уряду Януковича, Азарова. І по всім цим актам порушені кримінальні справи за моїми дорученнями. І я би хотів, щоб ми завершили це розслідування. І вся країна побачить, хто правий, хто не правий, саме тому. Я звернувся до генерального прокурора. Починайте кримінальну справу. Ви прийдете в Генпрокуратуру, наприклад? Є питання до прем'єра? Я особисто прийду давати свідчення. Є питання до будь-якого члена Кабінету міністрів? Кожен прийде давати свідчення. У нас нова країна, у нас нові підходи. Нема ні одного, який має імунітет.